І всім привіт! Ви потрапили на канал Марта Енджел. І сьогодні, як ви вже догадались по назві цього відео, я разом зі своєю кращою, найкращою подружкою Валерією Пірух і з вами буду знімати челендж, другу частину челенджа справжня їжа проти справжньої. У нас ще перший продукт готовий, але перед початком цього відео хочу сказати вам, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайк, якщо вам сподобається це відео, і написали позитивний коментар, а також підписуйтесь на мій інстаграм. Коротше, починаємо! Не знає правил цього челенджа, обов'язково перейдіть по ссылці в описі і подивіться першу серію, як можна так сказати, цього челенджа. Ну так, частину. А у нас вже готовий перший продукт і розкажу вам правила. Так як я зараз у Лєри у гостях на ночівлі, прозорі тарілочки, на жаль, і тому ми все бачимо. Але, щоб ми не знали, що у кого буде, ми підготували ось такі от листочки. Угу. 4 штуки. 2 одинички і 2 двійчки. Одні з них ми будемо перемішувати за руками, другі у нас лежать на тарілках. І ми не знаємо, де який лежить. Да. Де який номер. Да. Отже, хто зараз ми граємо на UEFA, хто виграє, той і буде брати листочок. Давай. UEFA. До речі, багато хто писав в коментарях, по-моєму, людина писала в коментарях під колишньою частиною, що за UEFA, ваші уже, якісь UEFA. А у нас в Україні, а саме в Києві, UEFA – це як у вас гра камінь, ножниці, бумага, раз, два, три, типу такого. Коротше, я виграла, і Лєра, будь ласка, приміши мені листочки. Щоб ви вже точно знали, що це чесно. От я взяла ось такий листочок. І у мене четверта. У мене цифра 2. У мене 1. Відкриваємо тут. Це цифра 2. Отже, зараз ви дізнаєтесь, що у нас під тарілочками. Це моя тарілочка. Ось це моя. На рахунок 3. Раз, два, три. Ви не бачите, але чуть-чуть ви вже бачите. І так, саме це ягідки, ось такі от. І зараз я вам покажу красуні. Да, ось такі от яскраві. Моя мармелад в неї справжня, але я хочу справжню. Так, Лєра, взагалі ти мала спробувати спочатку свою. Кисла, я візьму найбільше. Кисла, журавлина. І, звичайно, візьму одну. Ням. Можеш їсти всі. Одна чорна і друга. І друга чорна. Насправді, одна червона, друга чорна. Логічно. Ну, тут, я думаю, виграла мармелад. І в цьому раунді у нас виграла мармеладна їжа, мармеладні ягідки. А ми продовжуємо. А так як в колишньому раунді у нас виграла UEFA, я, то далі ми будемо грати по черзі. Отже, зараз перемішу Лєрі я. Будь ласка, вибирай ручечку. 1. У мене номер 2. Відкриваємо на тарілочках наші листочки. А, 2. У мене 1. А що під номером 1? Під номер 1 це? О, я хотіла бургер. Лєра, тільки ж ти мені лишиш половину. Ну, я тобі дам щось з начинки. Даш мені сирок і булочку. Добре. Отже, а в мене буде тільки яйця. Це вообще-то котлета. Котлета! Оце котлета! Почекай, дай мені, будь ласка. Чекай. Ой, я, до речі, здивована, такий рівний бургер.
перед тим, як Лєра його. Ось такий от великий зелений бургер від тролі. Не від мультика тролі. До речі, якщо ви не бачили відео, влог, коли я з братом ходила на прем'єру, я залишу ссылку в описі. Даш мені цей смуточок? Да. Булочка. Що ти його розбираєш? Потім як пази треба. Салатик. Розорий. Да, до речі. Сирок. До речі, такий плавлений. Тіпа котлета, я спочатку думала, що це помідор, а Лєра думала, що це кетчуп. І ще одна, звичайно, нижня пара. Давай розв'язую, я теж хочу сироку. Це все-таки я все купляла. Я спочатку попробую своє паніні. Так як у нас, на жаль, я зараз у Лєри, а Лєра за Києвом живе, недавно приїхала, то в неї тут немає гамбургерів. В цьому раунді, напевно, вибрала справжню їжу. Переходимо далі. А ми переходимо до наступного раунду. Будь ласка, Лєра, перемішаєш мені, так? Да? Так. Чи може я тобі? Я тобі. А, так, давай. Одразу. Хватило, що перше побачила? Один. Знаєш, в мене два. А що тут? Мені один! Зараз ви побачите, що у нас. Раз, три. Так, все правильно зрозуміло. У нас це мій улюблений ведмедик Теді. Лєра, не роби йому сильно боляче за лапку легесенько. А у мене ось такий от величенький. Ось, не. Ведмедик. Пробую свого. Зак мені залиш. Як ви бачите, він вже не кусається. Я вуха відкусу, да і все. Він наче желейний. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. І зелений я ще відкушу. Ну мені! Тепер я з якоїсь іншої сторони. Він дуже смачний, мені подобається. Мені подобається реально. Смачний. Так. А от справжній ні. В цьому епізоді виграла мармеладна їжа. Але більше я люблю, звичайно, свого Теді. І наш наступний епізод, і зараз я перемішую Валерії. Перемішує. Ім'ю. Або м'яу. Один. Два. Іде, от у нас що? Один. А, у мене два. Блін, якби можна було мінятися. А не можна. Ось така от жвачка. У мене справжній лимон. Цукром один, а другий фігрій потік мені на стол. Ось така лимон жвачка. Якщо ви пам'ятаєте, у нас, ну хто дивився, звичайно, в колишньому було... Яблуко. Яблуко? Ні, яке яблуко, апельсин. І яблуко теж. А, да. Розбери. Ну що сказати, вона така сама тверда і не смачна. Ясно. Я забула тобі лишити. А що мені? І в мене, напевно, зараз буде жовтий язик. Прикольно. Другий, Марта. Хочеш, їж. Спробую. Я обожаю лимон з сіллю. Фу. Дуже смачна жвачка. Давай прибирайся. Ну, чи то. Знову наш наступний раунд. Лєра перемішує мені листочки. Дякую. Це буде мій. І в мене одиничка. Один, до речі, ми не показуємо. Якщо що, ми граємо чесно. Ось, два. І у мене тут попалось два. Один. Ось, це тобі. Хто
не здогадався, що у нас отакий от круасан. У мене жахливий мармеладний, а в мене, ну, жахливий на вигляд, але дуже смачний. Зато в мене карамельний. А з чим? Я не знаю. А, апельсиновий якийсь там. Даш мені половинку? Мармелад? Угу. Я тобі знову забула лишити. Я тобі знову забула лишити. Ми знову переходимо до наступного раунду. Я Лєлі переміщення. Оп! Ей! У мене два. Один. У мене один. Тут два. Це моє. Це один. Я не знаю, чому мені радіти. Я не знаю, що я більше хотіла. А нам подікай, я кажу. Тут два цих. Що це? Якісь горішки в шоколаді? Це сім. Було сім шоколадів, вони дуже хороші. Почекай, і... це... Магдаль. Ні. Ні? Такі різниці, фундук якийсь. Фундук, да. О. І ті два крекера. Або грецький горіх. А який грецький? Лісний. Що? Ліщина. І ось такі дитка. Та їй! Я не буду пробувати, тому що я вже їх багато з'їла. Ось така крапка. Печенька! Все, йдемо далі. Тут у нас виграла мармелад. Або ні, справжня. Справжня? Це за кого? Справжня. Угу. Йдемо далі. Увага! Вегетаріанцям та слабонервовим не дивитися. Який там уже останній раунд? І на мою, мабуть, не на мій погляд, найцікавіший і найжахливіший. Все, давай. Да, я не буду. Бери, люби, їху! Перший, який попався, і зараз давай покажемо, що у нас тебе два, у мене два. Одиничка. Відкриваємо тепер ці на першій тарілці і на другій. У мене на першій, яку я взяла, один. А в тебе що було? Два? У мене один. Єс! Почекай, давай я перша. Бачите, мені попалося. Мушу накрити. Ось така от у мене око. Дуже широко. Дуже прикольно, блакитне. Дякую. А у мене... Ой, так, як я казала, вегетаріанцям. Як його відкрити? Вони дуже закриті. Я зможу. Я дуже люблю таке око, напевно, на мій погляд, воно буде тут. А мені залишиш, а? Напевно. Там, до речі, всередині кров. Воно таке м'яке. Не треба його витрушувати. Воно дуже таке от м'яке. Давайте попробуємо. Краще, ніж опориби. Давай. Тут одна така частина дуже тоненька. Ось таке воно прикладає. Пробуй! Так, давай я. Я не хочу питати цю частину. Ням-ням. Та попробуй, що ти. От така от тут кров. На. На! На! Все. Перегай. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте хорошими коментарями. Робіть це все, якщо ви зареєстровані на YouTube, і буде вам щастя. А якщо ні, то нічого страшного, можете зареєструватися, якщо хочете. Якщо не знаєте, як все робити, то це подивіться відео на YouTube. В цьому було все. З вами була я, Марта Панасюк, і моя найкраща подруга Лера Пірол. Приходьте в описання і всім па-па-па-па!
реакції. Я тут вставлю, якщо що. Належне лице. І на. Ви готові, діти? Да, капітан. Я не слышу. Да, капітан. SpongeBob SquarePants. Ти це видиш? SpongeBob SquarePants. А так як... дивіться, що мені мама подарувала. Ось таке, новина. І він. Ось так ото відкривається. Сільодка.